14-й ліцей у Рівному не має сховища. Найпростіше укриття тут облаштували у внутрішньому коридорі на першому поверсі за правилом двох стін. Вікна, які виходять назовні, заклали бетонними плитами та мішками з піском, а також побудували додаткові перегородки. Директор закладу Юрій Демчук розповідає, аби вистачило місця усім дітям, навчатимуться у дві зміни. Пішов свідомо на це, погодилось. Так скажімо, наше керівництво, що це поки що в даному випадку єдиний вихід – облаштувати приміщення на першому поверсі між двох стін. Ця територія дозволяє вмістити 282 дитини, дітей навчається 560. Ну, тобто впритик, але ми розбили на дві зміни навчання, приблизно рівну кількість дітей. Підвалу у школі немає, його не змогли побудувати через високий рівень ґрунтових вод, каже Юрій Демчук. На території ліцею планують збудувати окреме протирадіаційне укриття. Проєкт розробили ще у 2011 році. Однак через відсутність фінансування будівництво не розпочали. Проєкт того протирадіаційного укриття, він є, ну, це скоріше в управлінні капітального будівництва, не в освіті. От. Ну, але, мабуть, з браком коштів його поки що не будують. Хоча десь були спроби замовити кошти через централізовану з міста Києва, за державний кошт побудувати і так далі, і так далі. Укриття у 14-му ліцеї ще має пройти безпекову перевірку. Від сьогодні сховища у закладах освіти на території міста перевіряють спеціальні комісії. Інспектують об'єкти рятувальники разом з поліцейськими та представниками місцевої влади. Перевіряють, зокрема, пожежну безпеку, наявність запасного виходу та вентиляційну систему. В обласному науковому ліцеї для учнів обладнали три найпростіші укриття у підвальних приміщеннях. Тут є навчальні класи, місця для сну, відпочинку, простір для саморозвитку. Директорка ліцею Наталія Сосюк розповідає, укриття облаштували у 2014 році. Гроші на це зібрали батьки. Це великий зал, де під час тривоги працюють діти, може бути відпочинковий варіант, ставиться тенісний стіл, вони грають стіл, можуть матраси розкласти тощо. Тобто всі умови для цього створені. Аптечки, водичка, все є, все заховані в стіночках, воно треба, дістали. Зі слів Наталії Сосюк, 180 дітей упродовж навчального року проживають у пансіоні на базі ліцею, а навчаються тут 684 учні. Заклад розрахований на понад 1000 людей, тому місця в укриттях вистачає всім. Ми зараз складаємо акт на основі цього огляду, підписуємо комісію, підписує директор як балансоутримувач і приміщення рекомендовані як для використання як найпростіше укриття. Тут наявні всі засоби вентиляції, і як ви самі бачили, і ліжка, і вогнегасники, і пожежні щити, і пожежні крани, встановлена автоматична сигналізація, тобто приміщення повністю готові. А це укриття у дитячому садку за числом 41. Воно розраховане на 300 дітей. Для малечі тут облаштували ігрові куточки та місця для відпочинку. Сховище готове, тільки, можливо, ще дидактичний матеріал ми ще поповнимо так. І дитячий садочок також готовий вже. Наводимо окремі штрихи в ремонтній роботі. Окрім вихованців садочка, до укриття під час тривог приходять жителі будинків поруч, каже директорка. Для них тут облаштували окрему кімнату. За результатами огляду комісії, це укриття також відповідає безпековим нормам. Резюмує провідний фахівець відділу цивільного захисту райуправління ДСНС Олександр Бондаренко. Приміщення проведений косметичний ремонт, встановлено вентиляцію, санвузли встановлено, встановлено рукомийники, освітлення ледівське. Тобто все відповідає нормам, які рекомендує ДСНС. Під час рейду поліцейські нагадують адміністраціям навчальних закладів, аби ті тримали укриття відчиненими, каже дільничий офіцер поліції Сергій Манелюк. Поліція мала би звертати увагу на те, на доступність сховищ, так як ну, це є на даний час досить така важлива тема, щоб ну, вони були відкриті і будь-який громадянин в вільному доступі міг зайти і перечекати повітряну тривогу тобто, ну, в будь-якому закладі. Тобто попередити директора або відповідальну особу за сховище, щоб ну, був загальний доступ до укриття. Загалом у Рівному мають перевірити 81 заклад освіти, повідомив начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій міськради Андрій Бернацький. Інспектуватимуть школи і садки до 1 вересня. Надія Кривко, Роман Шакунець, Суспільне новини, Рівне.